Отже, Сергій Лещенко тут є в студії, народний депутат від блоку Петра Порошенка, член міжфракційного об'єднання «Єврооптимісти». Сергію, вітаю вас. Говоримо ми, власне, про історію, за якою ми активно слідкуємо. Це стосується управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України. Це управління, зокрема, займається справою Майдану і справою високопосадовців, зокрема, їхніх грошей і майна, а також і справою 2 травня. Це пожежа в будинку профспілках в Одесі 2 травня 2014 року. Власне, про всі ці справи ми поговоримо. Єврооптимісти, зокрема, адвокатська дорадча група, яка займається такою справою Майдану, заявили сьогодні, що здійснює це тиск на Сергія Горбатюка, що здійснює його безпосередньо керівництво Генеральної прокуратури і, зокрема, намагаються вручити Горбатюку підозру щодо подій 2 травня в Одесі, тобто не розслідування. Сергію, звідки, власне, у вас така інформація? Тому що сьогодні навіть на брифінг виходив Владислав Куценко, представник Генеральної прокуратури, і казав, що ніякої підозри немає, він не розуміє, що це за інсинуації, кому вони вигідні. Я не буду коментувати речника Генеральної прокуратури. В нього своєрідний дуже такий спосіб комунікації. Він свого часу робив заяви там про те, що я з деякими колегами працюю проти держави, проти президента, і взагалі ледь там не треба нам вже державну зраду інкримінувати. Ну, це просто все смішно. А що стосується подій в прокуратурі, то давайте просто по черзі і все один за одним пояснимо. Що сталося? Сталося, що минулого місяця заступник генпрокурора на прізвище Столярчук, Юрій Столярчук, він запропонував Горбатюку піти губернатором, вибачте, прокурором в Львівську область. Так. І це виглядало як спроба позбутися Горбатюка з напрямку розслідування справ Майдану, але набагато важливіше, і ви про це не згадали, що так само він розслідує справи колишнього оточення Януковича, яке перебуває під санкціями Європейського Союзу. Це найважливіше, мені здається, пояснення всього, що відбувається. Тому що справа Майдану – це справа, скажімо, резонансна, а от оточення Януковича – це дуже конкретні люди, кілька десятків надзвичайно багатих корумпованих осіб, які намагаються позбутися європейських санкцій, розшуку по лінії Інтерполу, обтяження, які на них накладені, і які готові за це платити великі кошти. І, наскільки мені відомо, цілий ряд представників оточення Януковича виходили на президента і його оточення з тим, щоб з них зняли або санкції, або розшук, або арешт майна, для того, щоб вони могли подорожувати світом, користуватися тим, що вони награбували, і бути людьми, скажімо, вільними від обтяжень. Давайте прізвище називати. І далі ми переходимо до найцікавішого. Я скажу, які це прізвища. Це, наприклад, справа Юрія Іванющенка, це справа пана Кліменка, це справа відносно відчуження земельних ділянок в мисливському господарстві Сухолуччя на користь Януковича. В кожній з цих справ є конкретні фігуранти, які мають родичів, друзів, знайомих в Україні, які через цих людей виходили на президента і його оточення з тим, щоб їх зняли з розшуку. Наприклад, Юрій Іванющенко. Він живе в Росії, перебуває там вже майже 2 роки разом з Януковичем, але він, на відміну від багатьох інших, має нерухомість у Франції, в Монако, і його родина там живе, і його син там відкрив навіть якийсь розважальний заклад, чи то бар, чи то нічний клуб. І, звичайно, він відірваний від родини, він не може до них приїхати в Монако. І його мета, щоб його зняли з міжнародного розшуку, і він зміг поїхати до своїх родичів в Монако. А водночас заарештована величезна сума, там понад 100 мільйонів доларів на його рахунках, згідно з офіційною інформацією. Це теж обтяження, яких би він хотів позбутися. І тому він готовий, скажімо так, співпрацювати з деякими неформальними рішалами для того, щоб це питання було вирішено на його користь. І Горбатюк цьому вчинив всілякі спротиви. Якщо ви знаєте, півроку вже триває ця епопея з тим, щоб суд то продовжував, то не продовжував санкцію на його затримання та доставку під вартою для обрання запобіжного заходу в Україні, для того, щоб це потім стало підставою для розшуку по Інтерполу. Це нюанси. А тепер переходимо до головного. Я переб'ю. Дуже важливо, що все-таки суд – це суд. І ми розуміємо, які суди в Україні, але нам скажуть, що суд незалежний. Коли обговорюю з вами наш ефір, завжди кажуть, що ви перебуваєте. Значить, я маю закінчити. Конкретно по Юрію Іванющенку. Суддя Чаус – це суддя Дніпровського районного суду Києва, людина, яка проявила себе в справі Корбана, яка є надзвичайно лояльною до влади, і яка перебуває, на моє переконання, під ковпаком так званого управління Кононенка-Грановського, спеціального підрозділу Генпрокуратури, яка веде всілякі такі делікатні справи, де є політичний інтерес президента або його оточення. Так от, цей суддя Чаус, наприклад, зняв Іванющенка з розшуку. І коли слідчі, які працюють під Горбатюком, спробували поновити його розшук, подали ще раз клопотання
Печерський районний суд міста Києва, то всі судді сказали, ні, ми відмовляємося брати цю справу до свого розгляду. Всі взяли самовідвід, і справа пішла в апеляцію. І там десь вона вже вмирає, і її мають якийсь інший суд відправити. Тобто ви уявляєте, щоб так раптом в судді всього суду міста Києва, в Печерського районного суду, сказали, що вони відмовляються від розгляду справи по затриманню Іванющенка, щоб якийсь інший суд справу розглядав. І але це, складно, і там, і але потім складно вона... тут прізвище насправді долучити. Наприклад, прізвище Столяр Чука, чи прізвище взагалі керівництва Генпрокуратури? Значить, головне слідче управління, в якому перебуває, по-перше, департамент Кононенка Грановського, по-друге, департамент, який зараз готує підозру на Горбатюка і його слідчих, і, по-третє, сам Горбатюк, вони всі перебувають підпорядкуванні Столярчука. Столярчук є на сьогоднішній день людина, яка відповідає за слідство в Україні. Він є заступником прокурора, який є куратором головного слідчого управління. До речі, пан Столярчук сьогодні спілкувався зі мною, сказав, що не буде надавати коментарі поки що ніякий, і буквально кинув слухавку. Але в нас є коментар Владислава Куценка, який назвав сьогоднішній брифінг в стінах Верховної Ради групи Єврооптимісти і адвокатської дорадчої групи піар-акцією, сказав, що ніякої підозри управління спецрозслідування, зокрема, пану Горбатюку, не готує. Давайте послухаємо. Вимушений через вас, через пресу, звернутися до українського суспільства у зв'язку із достатньо дивною заявою сьогоднішньою окремих народних депутатів України щодо начебто на тиску на нашого колегу Сергія Горбатюка, керівника управління спецрозслідувань, та начебто намагань повідомити йому про підозру. Офіційно повідомляю, що питання про повідомлення про підозру Сергію Горбатюку не стоїть. Вказана інформація, розповсюджена окремими народними депутатами, не відповідає дійсності. Сергій Горбатюк працює на своїй посаді, виконує свої обов'язки. Нещодавно він звернувся із рапортом до виконуючого обов'язки Генерального прокурора України Сідорука, де підняв питання щодо можливого тиску на нього та втручання в його діяльність. Саме у зв'язку з цим сьогодні і призначено службову перевірку за його рапортами. І саме в рамках цієї службової перевірки, щоб з'ясувати ті чи інші обставини, в тому числі необхідні пояснення Сергія Горбатюка та окремих його підлеглих. Мова йде про проведення службової перевірки, і вона буде проведена по рапорту Сергія Горбатюка, що йому там хтось перешкоджає, бо ми однозначно говоримо, що не може бути ніяких перешкод для прокурора та слідчого. Він повинен доводити справу до кінця. Про це йде мова, і мова йде про те, що Сергій Горбатюк повинен прозвітувати перед суспільством, а також перед керівництвом Генеральної прокуратури по кожному епізоду майданівської справи. Не просто говорити про якийсь тиск і щось не виходить. Що не виходить, хто тисне, як тисне? По Лукаш, по Єфремову, по інших високопосадовцях, що проводить його управління. Це буде справедливо і чесно. Повертаємось до студії Громадського. Владислав Куценко, помічник генерального прокурора. Власне, Сергій Лещенко назвав його речником. Він не речник, але насправді людина, яка постійно коментує в Генеральній прокуратурі всі рішення керівництва. Нагадаю, що пан Столярчук, який, власне, ну, якого, власне, звинувачують, тому що він перешкоджає управлінню спецрозслідувань, відмовився коментувати Громадському цю інформацію. Так само і поки що не готовий був коментувати пан Хребтак, це керівник, власне, управління розслідувань, яке займається розслідуванням дій слідчих, і, зокрема, того, що робить управління спецрозслідувань, така складна схема, направду, але ми знаємо, що в цьому управлінні вже триває перевірка за рапортом Сергія Горбатюка, власне, і сам пан Сергій є в нас на скайп-зв'язку. Доброго вечора вам. Чи чуєте ви нас? О, ми вас бачимо, але не чуємо. Доброго вечора. О, тепер чуємо. Чудово. Пане Сергію, власне, ви, мабуть, чули Владислава Куценка. Як на мене, то дуже слушне запитання є його. Хто тисне, як тисне, нехай дасть відповідь. Пан Горбатюк сказав він, що вам теж доведеться в рамках свого ж рапорту відповідати. Власне, можливо, ви і скажете суспільству зараз з допомогою нашого ЗМІ, хто ж на вас тисне в справі Лукаш, Єфремова і інших високо посадовців, тому що, ну, справа вийшла вже за межі, власне, Генеральної прокуратури, як ми бачимо. Там
тиск справи Лукаша Єфремова не говорилося. Ну, чому? В коментарі Владислава Куценко щойно так ішлося. Якщо... Він сказав, що Горбачов зацитував про справу Єфремова і Лукаша. Так, що суспільство чекає результатів по справі Лукаша Єфремова. Тобто, знову ж таки, запитавши про справу Єфремова, що суспільство чекає, він забув про те, що вона ще в жовтні місяці нами направила обвинувальний акт, направлений до суду. Тобто, він до цього часу цього не знає. Що стосується розслідування справи за підозрою Олени Лукаш, то слідство триває, йде до свого завершення. Там притягнуті не тільки вона, а ще ряд осіб з Міністерства юстиції. Саме кількістю підозрюваних викликано, пояснюються терміни, тривалі терміни розслідування, але жодних я не бачу підстав для того, щоб це слідство не завершилося в найближчий час. Щодо загалом тиску чи переслідувань, тобто це питання із закидів про те, що я маю звертатися до керівництва. Слід зазначити, що проблеми щодо розслідування проваджень цим же ж управлінням, вони існують ще з середини минулого року. І за цей час я декілька рапортів подавав генеральному прокурору, заступнику генерального, з приводу того, щоб пояснили, що розслідується, в чому нас підозрюють, до чого йде взагалі це розслідування, щоб зняти цей, скажімо, тиск. Безпосередньо звертався і кожен раз отримував запевнення, що ніяких розслідувань не буде стосовно вас, і він не хвилюйтеся. Але в наступному це не тільки не припинялося, і далі продовжувалося. Пане Сергію, а можете нам, я перепрошую дуже, ми ж не всі розбираємося в якихось тонкощах, що відбувається в Генеральній прокуратурі. Як мені пояснили, то перевіряють багатьох, власне, це управління розслідувань, не розслідування, так складно воно називається, управління з розслідування злочинів, скоєних працівниками правоохоронних органів головного слідчого управління. Так воно називається повністю, якщо бути точним. Тобто, я так розумію, що воно багатьох перевіряє, що це така нормальна процедура. І так запевняють в Генеральній прокуратурі, зокрема, запевняє Владислав Куценко, що це якби нормальна робоча практика. Чому вам здається, що на вас чиниться тиск? Чим це, от, власне, підтверджується? І також ви так і не назвали прізвищ якихось, хто конкретно на вас чинить тиск, можливо, назвете? Знову ж, в тому рапорті я відобразив всі обставини, які дають мені підстави стверджувати, що дійсно є тиск. Я назвав прізвище безпосередньо заступника генерального прокурора Сторечука, від якого виходять ті ініціативи чи ті слова щодо того нереагування на розслідування тих проваджень, на нашу неодноразові мої звернення, щоб пояснити, що ви розслідуєте, в чому злочин є, чому нас переслідують. І плюс на безпосередньо прямі вказівки на те, що ви на цій посаді працювати не будете. Це воно ретранслювалось разом з пропозицією на йти прокурором на Львів, тому що коли я відмовився, то було вказано на те, що ви все рівно не будете працювати на цій посаді. А в наступному, знову ж таки, починаються голослівні звинувачення в тому, що у вас неналежна робота. Я дуже перепрошую ще раз, що вас перебиваю. А хто конкретно вам сказав, що ви все одно не будете працювати на цій посаді? Це ж було при першій розмові, коли пропонувалось мені стати прокурором Львівської області. Тобто пан Столярчук вам це говорив? Так. Угу. І дійсно, коли я заперечив, сказав, що ще не закінчили справи, і це буде, на мою думку, на шкоду, то було сказано, що до вас добре відноситься, тому вам краще піти на Львів, тому що на цій посаді ви не затримаєтеся. Угу. От. В наступному знову ж була певна пауза, через тиждень була зібрана нарада, яку знову ж за нашою ініціативою, тому що, щоб все-таки пояснили, тому що провадження почали множитися. Не одне там щодо нерозслідування чи неналежного розслідування справи по одеським подіям, а також там щодо справи неналежного присяжнюка розслідування, також Клюєву. І поясніть, в чому злочин. Якщо ви вважаєте дійсно, що є підстави вважати, що хтось вчинив, то відстороніть нас від роботи. Якщо дійсно є, поясніть. На це відповідей не було, тому ініціювали нараду. Але на цій нараді, знову ж таки, замість того, щоб відповідати на наші запитання, сказали, що це не ваша справа, що там реєструється і розслідується, а ви є неналежним чином працюєте, і ви фактично не повинні займати цю посаду. Так поясніть, чому неналежно працюєте. Якщо ви дійсно переживаєте за розслідування справ Майдану і справ високопосадовців, то ви повинні назвати конкретні причини, і ми разом спільно вирішити, як їх усувати, якщо ви їх бажаєте усувати. І почути мої заперечення, і побачити, чи здатен я їх усунути, чи наше управління, чи ні.
на відповідь уточнити заперечення, сказали, а ось Ян Томбінський сказав, що неналежним чином розслідують. То стоїть питання, то Ян Томбінський знає краще про недоліки роботи, чи безпосередньо керівники мають назвати. І тобто цей розвиток подій засвідчив, що це кроки, які йдуть до того, щоб якимось чином чи перешкодити нам роботі, чи зняти мене з посади. Тобто вони крок за кроком йдуть. Перша пропозиція, друге, начебто сформулювати недоліки розслідування. Третє, це ці розслідування, активізація розслідування цих кримінальних проваджень. Якщо взяти знову ж таки щодо подій тих самих в Одесі, які кажуть, що начебто було неналежне розслідування, то тягнеться серпня минулого року. Ну, за цей час можна визначитися, є склад злочину чи немає склад злочину, і пояснити. Тобто, а не протягом всього часу тримати під тиском і сказати, ви до чогось маєте, вчиняли якісь протиправні дії чи ні, бо хоча б пояснити. Цього не відбувається. Це виключно, як на мене, то спосіб тиску, тому що ненормально, неможливо в такій ситуації працювати. Пане Сергію, але все ж таки, от є ці справи і щодо Лука, і щодо Єфремова, і є багато запитань суспільства. Ми розуміємо, що справа в судах, і питання до судів є також про те, що говорив Сергій Лещенко, що Печерський суд, наприклад, ніяк не може розглянути справу Іванющенка. Так? Тобто ми розуміємо, що є питання в судах, що очевидно, можливо, на них хтось тисне, тому що весь Печерський суд не може знайти судді, яка розглядала цю справу. Але тим не менше, ви ж відповідальні за цю справу, я правильно розумію. Тому що виходить якийсь такий футбольний м'ячик. Ви на Столярчука його кидаєте, а Генеральна прокуратура там в особі Владислава Куценка кидає його на вас. Що от ви все-таки відповідаєте, так відповідаєте, будь ласка. Чому так? За що відповідає? За справи високопосадовців. Справи слідчі виконують свої функції до направлення обвинувального акту до суду. Після того є функція прокурора, який підтримує обвинувачення, і суда. Жодних повноважень щодо розгляду справи в суді слідчі не мають. Тобто свою функцію, якщо брати стосовно справи Єфремова, ми виконали. Тобто претензії про те, що суспільство чекає від Горбатюка, щоб в суді розглянуто була справа, це повна нісенітниця, тому що наші повноваження закінчились після направлення обвинувального акту до суду. Так, в чому перешкоджання з боку пана Столярчука тоді щодо цих справ, наприклад? Стосовно справи Лукаша і Єфремова, я жодно не зауважував, що були перешкоджання стосовно пана. Це сказав Куценко, що суспільство очікує результату по цих справ від мене. Зрозуміло. І пан Куценко сьогодні також сказав, що вас от вибрали делегатом вчора від Генеральної прокуратури на велику конференцію, більшістю голосів, тобто, що у вас є підтримка від Генеральної прокуратури, ні про яку підозру йтися не може. Ну, це речі не пов'язані. Тобто, підтримка, знову ж, була вчора від колективу Генеральної прокуратури. Я дякую за ту підтримку і думаю, що я достойно буду представляти на всеукраїнській конференції працівників прокуратури, щоб вибрати органи прокурорського самоврядування. Тобто це не була підтримка керівництва? Ні, це не була підтримка, це була підтримка колективу, який дійсно довірив мені представляти на всеукраїнській конференції. Але є інша позиція керівництва, яка відображається у діях, які я пояснив тільки що, які відображені у рапорті і за яким має бути проведене службове розслідування, надані б відповіді. Хоча, знову ж таки, сьогодні на тій же самій прес-конференції Куценко сказав, що про який тиск може йти мова, тобто начебто як тиску немає. Перевірка ще не завершена, а вже є висновок про те, що який тиск. Тобто є певне побоювання, в якому напрямку може йти ця перевірка. А за вашим рапортом ж теж проводять зараз перевірку. Що би мало бути, на вашу думку, результатом цієї перевірки? Я сижу 20 років. На мою думку, тут, в принципі, нічого складного немає. Тобто, знову ж, треба розібратися чітко з цими кримінальними провадженнями, які існують, і прийняти у них законне рішення, як на мене, закрити їх, як зареєстровані безпідставно. І припинити... Тобто огульні звинувачення з намаганням завершити їх звільненням з посади, тому що начебто є неналежна робота. Знову ж повторюю, що недоліки є у кожного правління. Але ми реагуємо на них, в тому числі і від адвокатів, від активістів, які вказують, що ми якийсь епізод не охопили. Ми відразу на них реагуємо і так аналогічним чином готові реагувати на будь-яку критику керівництва, якщо вона буде конкретна. Тобто ось тут ви не досягли, ось тут.
Сьогодні, знову ж таки, звучать, у суспільства є неналежні результати розслідування справ Майдану. Звичайно, вони недостатні, але ж робота далі триває. Однак при цьому велика кількість обвинувальних актів направлено, слідство завершене, направлено до суду. Для чого займатися звинуваченнями, якщо не хотіти якимось чином покращити цю роботу? Для чого? Ці звинувачення тільки для того, щоб якимось чином дискредитувати, це моя думка. А взагалі, ваша позиція загальна яка? Що керівництво хоче вас усунути, чи, можливо, навіть звільнити через, власне, що? Якби прямо мені про це не говорили, тобто я не можу чітко сказати, що, чим саме керуються, але можна, знову ж, зазначити, що паралельно з цими діями, названими пропозиціями, критикою, паралельно в засобах масової інформації з'являється маса статей з негативною і неправдивою інформацією про мене, причому навіть і в якості рекламних баннерів. Тобто хтось, знову ж таки, платить за те, щоб таку інформацію поширювати. Стоїть питання, хто і для чого це потрібно. Ну, пане Сергію, це, власне, через справу Іванющенка, яку, як от тут в студії озвучив Сергій Лещенко, народний депутат, там домовились якимось чином з президентом, і цю справу хочуть закрити, поховати, забути про неї, про інші справи щодо високопосадовців, чи через що? От ваша особиста думка, яка? І складно сказати, тобто, звичайно, що було ряд проваджень, яких намагалися, скажімо, спрямовувати, чи на нас не в напрямку, скажімо, розслідування об'єктивного. Але знову жодних, скажімо, в цих вказівок нами виконано не було. Тобто діємо у відповідності до вимог КПК і повідомляємо про підозри за наявності доказів і приймаємо всіх заходів, щоб якщо особа вчинила злочин, то вона була притягнута до відповідальності. Можна припустити, що, звичайно, така позиція комусь не подобається. Можна припустити, що та ж сама пропозиція стати генеральним прокурором могла не бути зроблена. Може і постійні, знову ж таки, умовно кажучи, претензії мої чи прохання стосовно того, що не забезпечено у нас щоденні практично там рапорти про те, що нам не вистачає штату, нам не вистачає техніки, що необхідно ці всі провадження охопити. Можливо, це не подобається, знову ж таки, складно мені сказати, але будь-які з цих обставин могли стати приводом. Але в першу чергу має бути, якщо є якісь претензії, вони мають бути висловлені. На даний час я бачу необґрунтовані спроби прийти до мого звільнення, напевно, так. Останнє запитання. Я знаю, що у вас звільнився один з начальників відділів. Це теж через тиск на вас і на управління. І на додачу, власне, ви очікуєте далі чого? Все ж таки підозри, якої поки що немає, чи от подальших спроб вашого звільнення чого? Я очікую, щоб нам не перешкоджали розслідувати. Тобто, якщо ви дійсно вказуєте на те, що ви бажаєте, щоб були результати у розслідуванні, то не створюйте перешкоди, намагайтеся якимось чином допомогти. Я збираюся далі організовувати роботу, щоб дійсно ми йшли до результату. От. Тому начальник відділу, він ще не звільнився, він написав заяву, і йдуть 2 тижні терміну на звільнення. Разом з тим, я в тому ж рапорті написав, що усуньте ті загрози, ті погрози, які були стосовно нього, ті розслідування, які змушують його звільнятися для того, щоб він залишився і далі працював. І він займався саме епізодом по Сухолуччю, правильно я розумію? Відділ його, який він очолює, займався економічними справами колишніх високопосадовців, економічними злочинами, колишніх, в тому числі і справа Сухолуччя. От, і буду відстоювати, тобто, цю позицію, і як ще в часи Януковича, Пшонки, там було декілька випадків, коли в мене були конфліктні ситуації з керівництвом, мені казали, та переведись, для чого воно тобі потрібно. Моя позиція була така, чому, якщо я не порушую закон, чому я переводитись повинен звільнятися? Хай звільняються ті, хто це робить.